детальніше про це дивіться о 18:45. У Слов'янську сьогодні заарештували депутата місцевої ради від партії регіонів Вадима Ляха. Його підозрюють одразу за трьома статтями – організація незаконних збройних формувань, посібництво в тероризмі і незаконне зберігання зброї. Чиновнику загрожує від 5 до 15 років тюрми. Обшуку у будинку підозрюваного намагалися завадити зо 20 місцевих депутатів. Серед них був і голова міськради Павло Придворов. Однак чиновників стримали бійці батальйону «Січ». У гаражі біля будинку слідчі знайшли гральні автомати, а на території виявили зброю. Нагадаю, Вадим Лях був одним із претендентів на посаду заступника голови міської ради Слов'янська. Його кандидатуру критикували, люди обурювалися і блокували міську раду, аби не допустити призначення. Активісти стверджують, що депутат брав активну участь у формуванні антимайдану і терористичних діях. Нині затриманий в Артемівську, там тривають слідчі дії.